Грієн Кутанда. Фієста. Якось увечері ельф, зістрібнувши з гілки горіха, став перед садівником. «Привіт, садівнику!» – мовив він, широко усміхаючись. «Мене прислали духи природи цього краю, аби запросити тебе на святкування, яке завтра ввечері відбудеться в цьому саду». Отямившись від здивування після такої нежданної заяви, садівник сказав до ельфа: «Я добре бачив, як ти працював цілу весну. Як ніколи, повсюди цвіте безліч квітів, що найкращої барви. І на всіх деревах повно молодого пагіння, яке росте вгору, сильне та гарне. Це чудово, що ви святкуєте кінець своєї праці великою гостиною. Однак я не розумію, що може робити людина серед ваших святкувань та веселощів». «Справді, – мовив ельф, – ми ніколи не запрошуємо людей на свої праздники, тому що людина не поважає нашої праці і того життя, яке оточує її. Але ти інакший, ти допомагаєш нам у нашому труді, і ми хотіли б, щоб ти долучився до нас тепер, коли ми закінчили роботу». Садівник міркував хвилину над його словами, тим часом ельф чекав на відповідь. «Гаразд, – мовив він врешті, – завтра ввечері я прийду на ваше свято». І ельф, підстрибнувши з радости, зник серед садового листя. «Зустрінемося завтра, садівнику! – долинув здалеку голос ельфа. Наступної ночі всі духи природи з околиць поприходили до саду. Гноми, сильфи, водяні німфи та ельфи, мініатюрні феї та підступні карлики. І садівник долучився до їхнього святкування. Співав і танцював до ранку. Згодом пастух розповідав, що бачив садівника, який сам самісінький танцював серед ясенів і жимолости в ніч на святого Йоанна.